Ну, Сережа, ти коли прийшов сьогодні ночі? Віталіна Бенедіктовна, а яке ваше собаче діло? Ні, ну ви бачили, да? Ви бачили, да? Я не можу понять, що моя дочка знайшла в тобі. Що вона знайшла в тобі? Показати. Ах ти безстидник. Ах ти безстидник. Ти коли вже голий, перестанеш зранку в туалет ходити. Це ж кошмар. Віталіна Бенедіктовна, кошмар – це ваші труси на батареї. А я зранку голий, це естетично. Не смій, подонок! Не смій, подонок, Сережа! Оскорблять мої труси! Ці труси мені подарив мій муж на 8 марта 20 років назад!